Так, доброго вечора кролівникам і любителям кролів, і гостям каналу, хто дивиться відосики. Сьогодні у нас січень, кролики наші підростають. Сьогодні познімати трошки молодіж. От. Кроликам цим 3 тижні, скоро їх буду щепити. Тому сьогодні, бачите, пити вони не мають, п'ють вони з таких поїлочок. Тому сьогодні покажу вам зараз, чим я буду їх пропоювати. А пропоювати я їх буду трисульфоном. Він дається на кубік трисульфону на літр води. Тобто баклаху розвів і маю їм окремо давати. Ось такий препарат. Вони вже почали всі самі їсти, почали самі бігати. Їх тут 11 штук виводок. Нагадую, це порода панон. Гарненькі, біленькі. Ну що там, мальки? Ну що там, мальки? Ні в року. Зазвичай у нас кролиці родять на дворі в великих клітках, але оскільки зима, там холодно, тому прийшлося, щоб родили тут в приміщенні. Ну, нічого. Родилка велика. Клітка отака, металева. Має 90 довжини, 40 ширини і 30 або 35 висоти, точно не знаю. Між ними бляха отака висить. Це дуже просто. Зад бляхи лежить на клітках, а верх просто на таких гачках от причіплений. Тут гачок, та я не знаю, де ті гачки, ну, в общем, 4 гачка. В общем, от. Клітки готові я. Купив, придбав, деколи зверху кидаю сіно, деколи всередину, як мені зручно. Кормушки, поїлки. Все збирається, розбирається. 5 хвилин і всі клітки на дворі. Чиститься, дезінфікується. Тому так, гарно їдять. Та й добре, що їдять. Молоденькі кролики. Недавно я знімав, як вони ще були в гнізді, а зараз вони вже такі гарні, бігунчики. Ну, куди сюди пампушку? Ой, ти пампушку. Ось ти пампушку. А ну, постій тут. Ось такий. Ось такий кролик. Так? Скільки тобі? 2 тижні? Трошки більше. 3. 2 тижні ж ви ще з гнізда не вилазите. 3 тижні. Кроликам. Ну. Все добре. Іди до мами. Іди до мами. Тобі там буде дуже добре. От. Ще раз показую, чим ми будемо їх пропоювати. Трисульфон. Такий антибіотик кролячий. От їдять, мають корм, мають зерно там. Їдять, якщо їм дав корму, зараз ще їм дам сіна, якраз на ніч будуть мати чим зайнятися. От дві красавиці. Дві красавиці мішаних панон з Каліфорнією. Ну, вони такі більшенькі, але вага їх не невелика, по 2,5 кілограми. Оцей кріль їх ровесник, він має 3 кілограми. От. А цей взагалі має 3,5, але то я собі його лишаю на плем'я для другої лінії. В 3 місяці має 3,300. 3,300 в 3 місяці, то взагалі. Ну. Ті, звісно, біля мами. Туляться, зараз ми їм дамо їсти, пити. Повелася з кормушок. На. О, такі мальки гарні. Ну. Зараз заглянемо в їхню роділочку. От їх там скільки. Тьфу-тьфу-тьфу. От 11 штук. В виводку 11 штук. О, стосовно кліток. Ну, от. Тут просто причіплено. Тут гачками такими от металевими причіплено. Воно, типу, коли я чищу, я її ложу, згрібаю і далі. І все, і між ними виходить чистота, порядок. І всяке таке. Ну це таке більше в каліфорнійку, да? Тут ще молодше потомство таке є, теж мішане. Ну, мальки хай ростуть поки. Ну. Кажу, то панон гарний самець. От. То дві мішаних. То якусь можна вибрати, ту, що ліворуч, чи ту, що праворуч. Та, що праворуч, кажуть, чуть-чуть важче. Але не дві будуть прикольних. Ну, м'ясні, м'ясники будуть. М'ясники. Ото молода панонка, яку я собі купив.
пив дві, лишилось одна. От молода панонка. От Віцик. Два кілограма. 2 місяці приблизно. Приблизно, панночка. Маленька гарна. Такий ще є самець. Такий ще є самець. От. Гарненький хліб он гризуть. Назад. Самчик. Гарний самчик. Самичка. Ця гарна самиця. Готується до родів теж. Панонка. Ну ця взагалі. Ця така ласка, низька пузата. Пузата фест. Має на першу на новий рік спорував її. Попередній виводок від неї, коротше, ушов. Не пощепив, не встиг. Ну таке. Ну ці тфу-тфу-тфу просто. Шикардосних тут. Хлопці і дівчата, от вони, панончики. Ну, чесно, мені панони саме більше подобаються самому. Просто Каліфорнію мав старі залишки, не можу ніяк від неї відійти. Ну то, що не можу, типа. Все якусь крилицю лишу спорую, і вона щось таке от цікаве народить. Таке, як тут, наприклад. Але панончики є панончики. От. Так, беремо двокубовий шприц. 1,5 куба трисульфону. В одному мені, звісно, незручно. От маємо 1,5 води. Зимою їм стараюсь давати теплу воду. Вони п'ють 2 рази в день. Зранку і ввечері. Пройшовся, подивився, чи всі гарненькі, здоровенькі, дав теплої води. Зараз ми її туди. Опа! Пішла реакція. Добре. Так. Гарно помішаємо. Гарно помішаємо. Ну все. Наш коктейль готовий. Коктейль зараз будемо їм давати. Ну, перша, звісно, п'є мама. Тут все понятно. А далі пішли мальки. О! А пити хочуть страшне, вони вибивають це все. Ну, в общем, 2 банки таких води вони випивають як мінімум в день. В більших клітках я ставлю по 2 таких навіть ці чобарочки. Ну, поки що вони ще маленькі, але я вже тут думаю про це, щоб тут їм теж поставити 2, тому що їм одної мало. Їх 11, вона 12. Дай дідлахам попити, ну. Катруся. То наша Катруся. У нас кожна крилечка має ім'я. Це Катруся. Катруся тому, що народжена від Катерини. А Катерина це така мать героїня, яка родила 3 роки так родила, що просто капець, і ще поїхала в Підгайці, і чоловік тішиться, не натішиться. Ну, правда, він на мене взяв багато крулиць, в тому числі і цю старшу взяв. Ну, в общем, от. Отак вони п'ють. От. Такі наші кролики. Пийте, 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 хлопці, розумієте? Холодна вода, вони відчувають, що їм холодно, вони так легенько. А тепла вода, вони прям аж торчать від неї. Але хай п'ють. От настав щасливий момент, ми вже їх пропоїли, молодьож нашу. І от настав щасливий момент. Все, улюблене лакомство на вечір, сіно. Ну, бачите, кормушки я такі собі позаказував на розетці. У мене все металеве, металеві кормушки, металеві поїлки, сіно теж дозовано. Ті щасливі, звісно. Попили і торчать. Тим я кидаю так просто сіно, бо вони до ранку і так це все зметуть. Понятно, їх там 12 штук з крилицею. От. І всі собі чудово мають сіно в кормушечках отак. Прямо всередині їм так зручніше. Наш будуть там напрягати, стягнути як. Як і так все добре. Кролики їдять своє любиме лакомство сіно. Ну, раз в день я їх стараюсь побалувати сіном. Ну, тобто, хто би там що не говорив, я розумію, комбікорм, може в когось у церкві, в когось такий, в когось сякий, в когось дуже класний. Ну, я годую от. Ячмінь, овес, якщо є. Ну, сіно кролі люблять понад усе. Ну, це просто не обговорюється. Я просто бачу по своїх кроликах. Можливо, у когось по-інакшому, ну, мої від сіна просто торчать. Так само тут, так само тут, так само тут, так само тут. До речі, класний дуже самець. Собі його лишаю. В 3 місяці він має 3300. Ну, чудовий, як на мене.
Ну от, всі задоволені. Ця готується до родів, красуня. Ця вже щаслива. Я вже показував, ця вже щаслива повністю. Їх там не в рогу. Тьфу-тьфу. Зразу закриваю, бо тому що, щоб не випадали, це ж мальки, це ж зовсім інакша система. Ну, в общем так. Все в мене просто. Бляха рифльона, тобто ребриста, лежить взаді на клітках. От показую, кому було цікаво. Просто лежить собі. Там між стіною зазор є 20 см, ну і бляха ще на 5 виступає, щоб там стьок був нормальний. Ну і все. А тут просто на гачках. Все банально, просто зробивши такий уголок, кутник. От. Отакий кут зробив, щоб ребро жорсткості хоча б якесь. Але якщо гною багато, то, бачите, випирає. Випирає начальника! Так. Тому так. Це наші хороші панонки породили. Кажу, таку собі докупив гарненьку гарну. 2 місяці їй. Зараз я кілька докуплю, бо самців маю досить, то хай паруються, хай розмножуються. Ну, сіно ласують всі. Ці мішані. Каліфорнія з панонами, я вже показував. В общем, вот так от. Ось така у нас система. Все просто і легко. Кожна клітка знімається, виноситься окремо. І не запарююсь над тим всім питанням. Їм там вистачає всім бігати. Кожному вистачає. 90 см на 40, ну, народ. Звісно. А там родити, можливо, мало, але ті, що родять, то я вже показував. Вони мають збоку такі ящики. Такі прям великі. Там, не знаю, цей має, напевно, 60 на 40. Той верхній має менше. Ну, таке. Мамочка ця пузата гарненька. Масляночка наша готується до родів. Так що такі справи. Звісно. Можливо, в когось кролі не засичені і рвуться за зерном, за комбікормом. У мене кролі ситі. Вони просто хочуть сіна, вони торчать від сіна. І від чистої води. От, бачите? Воду п'ють гарненько. До речі, центра долити. Бо що, я вже їм долив другий раз. Долив їм другий раз водички. Дудлять! Пейте, народ. Таке, молоденькі панончики. Такі наші кроляки. От в хліві в нас тепло, за рахунок того, що тут у нас кури, кролики, двері закриваються плотно, тут тепленько, так гарно аж. Ну, кролиці родять сміло, я навіть не переживаю, тому що, говорю, я ще познімаю відео про клітки на дворі, там, поки що вони пусті. Тому що на літо супер, а на зиму, да, для молодняка нормально, але для мене незручно, там, вода замерзає, ще там деякі речі бувають. А так. Оце гарна самичка є. Дуже класна. Це помість панона Каліфорнії, але вона така пішла в Каліфорнію іменно. Дуже класна така по масці. Ой, перепрошую, то самець. Ось ця крилечка, з якою говорю. Ось вона. Так. Ось така гарна. Ось така. Ну, цьому хлопцю до 4 місяців, він має 3 кг, я його важив. Щоб ви розуміли, панон, якому 3 місяці минуло, має так само 3 кг. Тому мені цікава порода панон. Ними я і займаюся.